Шановні учасники розмови, шановні глядачі, мене звати Данило Лубківський, і я радий вітати учасників нашої розмови від імені Київського безпекового форуму і наглядової ради фонду «Відкрий Україну». Ми сьогодні розпочинаємо особливий формат. Київський безпековий форум щороку збирає в Україні сотню відомих світових і українських експертів та посадовців. Але зараз, за таких небезпечних і складних обставин, ми розпочинаємо свою своєрідну антикризову місію. Це насамперед будуть онлайн-дискусії, присвячені найбільш нагальним проблемам України, нашого регіону, проблеми, які стосуються нашого суспільства і, зрештою, кожного громадянина. Фактично, таких проблем є три. Це війна Росії проти України, це економічне становище і це охорона життя українців. Сьогодні ми розпочинаємо розмову, таку онлайн-дискусію, нову практику, до якої вдається Київський безпековий форум, з теми антикризових дій для порятунку економічного становища. Фактично, вузлове, головне питання – як не допустити економічного колапсу і як створити умови для виходу України з кризи. Я дякую шановним учасникам нашої розмови, які сьогодні приєдналися і прийняли наше запрошення. Сьогодні з нами беруть участь в цій розмові Арсеній Яценюк, прем'єр-міністр України у 2014-16 роках, засновник фонду Open Ukraine, «Відкрий Україну» і Київського безпекового форуму. Дякуємо вам. З нами сьогодні новий міністр фінансів України Сергій Марченко. Пане міністре, я дякую вам за те, що ви знайшли час для того, щоб приєднатися для цієї розмови. А також з нами сьогодні наші партнери, друзі, колеги, президент Американської торговельної палати в Україні Андрій Гундер, президент Європейської бізнес-асоціації Томаш Фіала. До нас сьогодні приєднався старший радник Атлантичної ради, наш добрий друг з Вашингтона Андерс Аслунд. І, безперечно, з нами наш хороший друг, директор економічних програм Центру Разумкова Василь Юрчишин. Останній тиждень – це поле битви. Останні тижні – це поле битви для того, щоб захистити Україну від небезпек. Безумовно, що основна відповідальність сьогодні і безумовна відповідальність лежить на нинішній владі. Але загрози і виклики, які прийшли до України, які стосуються України, вони торкаються не лише влади, вони стосуються і влади, і національної опозиції, і середнього, і великого, і малого бізнесу, зрештою, кожного українського громадянина. На минулому тижні свій план і рекомендації, як діяти, представив Арсеній Яценюк. 27 березня до української влади звернулося 8 бізнес-асоціацій з своїми рекомендаціями і наполегливими проханнями і настановами. Серед них і Американська торговельна палата, і Європейська бізнес-асоціація. Останніми днями було схвалено важливі рішення, призначено нового міністра фінансів. Як ми знаємо, вчора прийшло повідомлення про те, що уряд розробив свою програму діяльності. Таким чином, є певний ряд важливих знакових подій. І, тим не менше, головне запитання залишається в силі. З цим запитанням я звертаюся до кожного з вас, шановні колеги. Якою є ваша оцінка ситуації? Яким чином, на ваш погляд, можливо не допустити економічного колапсу? І що необхідно зробити для того, щоб Україна вийшла з кризи? Український бізнес, український підприємець, українське суспільство.